Так. Він торгував наркотичними засобами, так. Але в суті так. Чомусь він став потерпілим, якому виплатили 50 тисяч. А хлопцям дали від 7 до 12 років, які за 3 місяці повністю ліквідували практично всі наркоторгові точки. Це було за часів вашого керування. Вам за це не соромно? Я можу відповідати на запитання? Будь ласка. Значить, діє угрупування діяло якраз, коли документувалася злочинна діяльність. У 2009-2010 році. У лютому місяці 2010 року вони були затримані працівниками управління боротьби з організованою злочинністю управління УМВС України в Чернігівській області. На той період я начальником міліції в Ніжині не працював. Тому ніякого відношення до документування я працював сумником УМВС. Тому ніякого відношення по Ніжину. По наркотикам я відношення не маю. Дана справа зараз знаходиться на розгляді судді. Тому всі питання, будь ласка, до суду. Ще питання, будь ласка. Слухайте, ви ще питання, будь ласка, по факту. Я по ракеті, я вам скажу, по ракеті в тому році задокументована його причетність до наркотиків, і він засуджений Ніжинським міськсудом. Будь ласка, можете взяти за цього він був потерпілим. А це питання, будь ласка, до суду. Даним питанням займається управління боротьби з організованою злочинністю. Тобто це питання розглядається зараз в тому будь ласка. Це питання зараз у суді. Я ще раз кажу, ці питання розглядаються зараз у суді. Тому давайте, будь ласка, запитання до суду і вам дадуть там коментар. Ще питання. Ще раз вам повторю, на той час ви працювали не начальником райвідділу. Я й не говорю про те, що ви працювали начальником райвідділу. Коли я спілкувалася в суді з паном Поповичем, то він сказав, що саме ви, от особисто ви, фальсифікували його справу. Він приходив в райвідділ з відеодоказами, записами про те, що ось такі-то кошти передаються пану Шепілову по 10 тисяч гривень він сторової точки. Куди він приходив? Він приходив в райвідділ. В райвідділ. Що я зробили? На часу... Його арештували секундочку. І я на той період часу в райвідділі не працював. По даному питанню, по ходу розслідування кримінальної справи, звертайтесь до суду. Вам там нададуть більш обширнішу інформацію. Ви цією справою взагалі не займалися. Скажіть на камеру. Я відповів на це питання. Ніколи не займалися. Я на це питання відповів. Ще раз на камеру скажіть, що я цією справою ніколи в житті не займався. Далі, він говорить неправду. Далі, будь ласка. От людина говорить неправду. Все, мене більше питання немає. А чому, я вам вопрос задаю, чому ворота тут закриті? Які ворота? Заходь. Вибачте, це режимне приміщення. Це не стосується. Далі. Следователю захожу, мозговий дзвонить сюди. Зараз прийде, потерпілий. Я приходжу, там дежурний стоїть, говорить, його нету. Следователя вашого нету. А де тут? Мозговий тільки позвонив і направив мене к нему. Хоча він сам має прийти туди. Куди? Прокуратуру. По якому факту ви зараз запитуєте? А мене не пускають, я сіли і жду. А він виходить з двоєм і їду до Івашка. Я прислідую, куди ж ви йдете? Запитання, сформулюйте, будь ласка, свої запитання. От-от, я не можу зайти до слідователя. До Чабали. Коли ви приходили? Я постійно тут клієнт. Коли приходили, назвіть, будь ласка, дані. Що я буду записувати. Є у вас запитання конкретне, сформулюйте його. Якщо у вас колись не пропустили до міськвідділу, або ви прийшли до слідчого не було на місці. Коли це було, будь ласка, підготуйте офіційний запит. За присутності засобу масової інформації підготуємо офіційну. Я це питання вам відповісти Чабала. Хорошо, добре. Котрий визивав мене. Давайте потім поговоримо. Ще одне до вас питання. Да. Є така родина Липовченко. Ви знаєте її. Так. Шляхом зговору ви із вашим міським головою, бувшим колишнім, забрали квартиру, викинули родину на вулицю, оформили на неповнолітнього сина 16 років і наступного дня продали. Що ви можете сказати з цього приводу? Значить, цей привод ви піднімали ще рік назад засоби масової інформації, контролювали хід перевірки, яка здійснила прокуратура Ніжинська і обласна прокуратура Чернігівської області. І вона надала вам всі відповіді. Тому, будь ласка, по цьому запитанню ви звертались, ще раз, секундочку, ви задали запитання. Хочете отримати офіційну відповідь, надайте офіційний запит до прокуратури по матеріалам перевірки вам, по даному факту. Вам не дають офіційну відповідь. Давайте на правовому полі, а от з моральної точки зору, вам не соромно за те, що ви дитину, матір
викинули на вулицю. Не апелюйте, будь ласка, фактами. Якщо ви апелюйте фактами, я ще раз скажу. Я ще раз скажу. А дана подія була в 2005 році. В 2005 році за рішенням суду, їх позбавили права даного житла. В 2005 році. Я не працював навіть в області. В 2008 році було прийнято рішення про примусове виселення. Я навіть не працював в області. Тому ці питання, будь ласка, задайте всі незаконні. Ви не знали, в яку ви квартиру заселяєте? Ще раз говорю. Для чого вам дали квартиру? Я представляю ці квартири. Слушайте, якщо квартиру дають, це для того, щоб ви там проживали. Я ще раз говорю, на дане запитання задайте офіційний запит по поводу отримання мої квартири в прокуратуру. Якщо ви приїхали з Луганської області сюди, вам надали помешкання. Я надав, я відповів. Чому ви його продали? Хоч мешкання дають працівнику міліції чи начальнику тільки тому, щоб у нього не мати жити, він там проживає. Я ще раз скажу. Я ще раз вам повідомляю. По поводу законності отриманої квартири, звертайтеся до прокуратури. Раз. По факту, чому продав, в мене сім'я складається з трьох дітей. Склад моєї сім'ї 5 чоловік. Проживати в одній кімнатній квартирі я фізично не можу. Розумієте чи ні? Ви придбали кімнату. Я придбав квартиру. Так. А це моя приватна, та сам, вибачте. От, все. Ще до вас, ще є ваше питання. У мене до вас більше ніяких немає. Немає запитання. Є запитання хоче ще? Буде запитати? У нас у журналістів є запитання, але ми хочемо без вже активістів поспілкуватися. Будь ласка, будь ласка. Ми тоді почекаємо.